Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка товару, який ми купили в інтернет-магазині Розетка. Це мікрохвильова піч фірми Samsung. Модель GE83KRW1BW. Зразу скажу, що ця мікрохвильова піч прийшла нам по акції з подарунком. У якості подарунка ми отримали кришку для накривання продуктів, щоб вони рівномірно прогрівалися, щоб зберігати в чистоті. Кришка буде захищати, дуже дбайливо запакована ця кришка, стреч-плівку та пупирку. Ось таку маємо кришку. Так, це подаруночок. В комплекті є товарно-транспортна накладна та гарантійний талон. Зразу скажемо, що гарантія на цю піч це 3 роки виробник дає. І сама мікрохвильовка. Так, коробок такий дуже масивний. Так, зверху в нас вкладений в ущільнювач з пенопласту тарілка, яка вставляється в мікрохвильовку і крутиться. Так, зараз ми її викладемо. І безпосередньо сама мікрохвильовка. Так, мікрохвильова піч іде у нас в біло-чорному кольорі. Зараз ми піднімаємо всі пакунки транспортувальні. Все дбайливо заклеєно виробником, тобто фірмою Samsung. Так, зараз ми знімаємо ці всі пакетики, плівки. Така красива у нас мікрохвильовка. Придбали ми її на подарунок. Так, майже все зняли. Так, внутрішня поверхня це у нас біокераміка, на яку виробник дає 10 років гарантії, яка добре миється, яка має антимікробні властивості. Також у нас є в наявності гриль, а саме тен. Потужність грилю 1100 Вт. Потужність комбі – це сама мікрохвильова піч плюс гриль 1700 Вт. І потужність окремо мікрохвильовки – це максимально 800 Вт. От, значить, в пакеті у нас запаковані інструкції користувача, книжечки на різних мовах, в тому числі і на українській мові. Також є такий блокнотик, книжечка користувача. Це з рецептами, з першим пуском, як обслуговується даний прилад. Виробник рекомендує навіть приготування їжі в цій мікрохвильовці. Так, тут у нас ще є решітка у комплекті для приготування на грилі. Зараз ми її розпакуємо. До неї прикріплене кільце з коліщатами, на якому у нас буде рухатися ця тарілочка, цей столик, на який розігрівається або приготується наша майбутня їжа. Зараз ми поставимо.
глютен у нас знаходиться всередині. Видно його, я думаю, видно. Так, також закріплений шнур для вмикання в мережу. І зараз ми підключимо і спробуємо її на простому прикладі розігріти склянку води. Так, ми встановили склянку з водою холодною з крана. І зараз спробуємо перший тест цієї мікрохвильовки. Сенсорна у нас панель управління. Нехай це буде 800 Вт. І зробимо 30 секунд. Кнопочки нажимаються легко, натискаються. І натискаємо кнопку старт. Працює тихо, шуму дуже гучного немає. Також в цій мікрохвильовці є можливість встановити годинник, який буде показувати на дисплеї час. Також є можливість швидкої розморозки, захист від дітей, це блокування, автоматичне приготування їжі і рецепти з режимами різними. І так, відкриваємо нашу мікрохвильовку, дістаємо стакан. Стакан такий дуже-дуже теплий. Набиралася вода з крана, прохолодна. Все працює. Всім задоволені. Надіємося, що сподобається наш подаруночок, для кого він приготовлений. Дякуємо розетці за сервіс, за оперативну доставку, за подарунок у якості кришки. Бренд надійний. Така мікрохвильовка є в нашій сім'ї, працює вже 2 роки без нарікань. Ссылка на цей товар буде в описанні під відео. Рекомендуємо даний товар придбати. Всім всього найкращого і пока-пока!